Те, щоб не затягувати час, от знову ж таки, про що ми сьогодні поговоримо, це специфіку пенетрейшн тестування на iOS. От буде такі дві коротенькі презентації. Одна презентація це буде інтро до пенетрейшн тестування з прикладами з мобільних аплікацій, які ми тестували і, власне, проводили security аналітику на них. Знову ж таки, буде також приклади з мобільної версії веб-сайту, які там були security. Холи, як вони знаходилися, от, і також з мобільних аплікацій. Друга частина презентації це буде, власне, детальніше по налаштуванню пентестінг середовища на iOS девайсі. От. Добре, знову ж таки, тоді будемо починати. Та декілька слів про себе. На софтсервері вже працюю 7 років. От останні 5 років займався лідінгом automation команд, manual QA команд, і також останні 5 років займався security аналітикою для різних проєктів для одного з наших клієнтів. От знову ж таки, от і для початку розглянемо, які є найпопулярніші типи атак, і знову ж таки, що ми використовуємо для пентестінгу, і де найчастіше знаходимо якісь ішюси. Найпоширеніше це є data modification, також eavesdropping і injection. Ну, знову ж таки, по інжекшенах. Чому такий поширений тип атак? Бо кількість їх дуже велика і дуже багато є типів інжекшенів. Знову ж таки, можуть бути HTML, JavaScript, SQL, інжекшен різного роду. Тому такий великий їх спектр, і часто ми знаходимо під час цих атак, емуляції цих атак різного роду security холи. От, ну, знову ж таки, як самі бази перевірити? От, власне, це скріншот з мобільної версії веб-аплікації, от такі от банальні прості приклади. Заганяємо якісь філди, якісь HTML-ні теги, перевіряємо, чи якісь базові інжекшени проходять. Ну, в даному випадку, як ми бачимо, проходили базові інжекшени, тобто заганяли теги button і відповідно проходив інжекшен. Ну, знову ж таки, тут не лише HTML-ні інжекшени проходили, знову ж таки, проходили і JavaScript-ові, і знову ж таки різного роду варіації на цю тему. Ну, так само, знову ж таки, на скріні, от, таким же чином, швидка перевірка, вставлялися інжекшени, от, також баттони, і перевірялися, чи проходить сам інжекшен. Знову ж таки, тут цікавий момент, також, знову ж таки, ще одна версія мобільної аплікації була. От, цікавий момент полягав в тому, що клієнт так само конфірмував, що аплікація захищена від всіх можливих інжекшенів і security холів, що само по собі досить смішний конфірмейшн. І ми все-таки перевірили, я перевіряв цю аплікацію, знову ж таки, як виявилося, це був такого роду мейл-клієнт. От секюрний мейл-клієнт, як виявилося, весь контент, який відсилався JavaScript-овий, він виконувався зразу на стороні клієнта. Ну, знову ж таки, тут я також робив on-click, тобто вставляв HTML-ний injection по кліку на цю кнопку, виконувався відповідний JavaScript. Ну і знову ж таки, тут для прикладу, просто я запустив ще один інстанс аплікації всередині аплікації. От. Далі, коли знову ж таки ми перевіряємо, якісь пробуємо вставляти якісь інжекшени, варто перевірити якісь зарезервовані слова. Тут приклад був наступний. Ми, якщо я зберігав пароль з словом true, знову ж таки, аккаунт повністю падав. Ну, питання може виникнути логічне, як же ж я, от, якщо я, наприклад, інтрудер, як би я міг засетити цей пароль? От зараз ми його розглянемо, як би я, от, як інтрудер, міг би без дозволу користувача засетити йому якийсь такий цікавий пароль. Ну і тут переходимо до Data Modification Attack. Тут приклад одної скріншеринг аплікації. Знову ж таки, ми також тестували цю мобільну версію сайту. От, полягала аплікація в тому, що є один суперюзер, це, наприклад, може бути якась велика компанія.
наприклад, Microsoft або Apple може мати декілька субскрипшенів. Насправді субскрипшенів може бути і більше, навіть декілька тисяч. І кожен з цих субскрипшенів може проводити презентацію для багатьох учасників. Ось. Ну і в чому полягала сама атака? Атака полягала в тому, що аналізувалися, які методи викликалися, з якими параметрами, і знову ж таки модифікувалися ці методи. Ну, у даному прикладі я просто використовував відповідно свій емейл, тобто створив тестовий аккаунт під свій емейл, логувався під своїм аккаунтом, виконував якісь дії, ну і відповідно аналізував, які методи виконувалися. Ну, відповідно, от побачив, що от виконувався такий от метод, відповідно для того я собі його перебудував, щоб я його міг виконувати і викликати власне з command line. Це Firebug, як ви бачите. Ми зараз дійдемо до того, як от можна знову ж таки використовувати якийсь Firebug, якийсь веб-інспектор на мобільному девайсі, але це от, власне тип атаки, а от зараз далі перейдемо до цього, як я це виконав на мобільному. От, ну, знову ж таки, перебудував ці методи, залогувався з абсолютно іншим користувачем, і, власне, виконав цей метод, просто підстав ID-шки, які взагалі йому не належать. Ну, знову ж таки, таким методом я отримав паролі інших користувачів. Міг, знову ж таки, тут була така функція підкріпити якихось фрішних користувачів під кредитну картку якогось іншого юзера, видалити кредитні картки, міг видаляти цілих користувачів. От, і, тобто, ще проводити цілий ряд security холів. Знову ж таки, як це робити на iOS? На iOS, щоб ми могли використовувати Firebug або якісь інші інспектори, ну, знову ж таки, на iOS ми можемо, власне, використовувати сафарівський веб-інспектор, використовуючи Remote Debugger. Ну, тут для цього нам потрібно дві речі зробити. Спочатку на девайсі активувати цей веб-інспектор, ну, а далі ми через Safari на нашому десктопі можемо вибрати, що ми хочемо аналізувати. Ну, коли ми активуємо на девайсі функцію веб-інспектора, тоді зразу коли девайс підключений до нашого Mac, відповідно, зразу Safari на десктопі також розпізнає, що є якийсь девайс підключений. У даному випадку от, виглядає це приблизно так. Тобто я маю девайс, відкриваю тут якийсь веб-контент і веб-дебагером на десктопі аналізую весь контент, можу якісь аналізувати методи, які викликаються, аналізувати якісь таймлайни, аналізувати source код мобільної веб-аплікації на iOS. Ось, і таким чином от, проводилась security аналітика у цій мобільній веб-аплікації, і знову ж таки, відповідно, знаходилась цього роду security холи. Знову ж таки, як ви хочете серйозно займатися пентестінгом на iOS, потрібно jailbreak-нути девайс. Ну, які може виникнути проблеми, думаю, є також люди, які jailbreak-али. Перш за все, основні переваги полягають в тому, що отримуєте можливість будь-якої кастомізації вашого девайсу, скачувати можливість аплікацій, які не опромнуті відповідно Apple-ом, от будь-які власне аплікації можете ставити. Ну, недоліки цього полягають в тому, що очевидно втрачаєте гарантію, і взагалом можна під час jailbreak девайсу зробити з вашого девайсу таку собі цигулку, якщо ви щось неправильно зробили. По прослуховуванню. Знову ж таки, от з цієї аплікації мобільної там ще були не лише мобільна версія веб-сайту, а були й мобільні клієнти для скріншерінгу. От, і тут також декілька прикладів з атаки, як проходили атаки на прослуховування. Ну, знову ж таки, перш за все, треба проаналізувати, чи дані криптовані. От, як це робити на мобільному девайсі? Є така чудова китайська аплікація, називається iPhoneBox. От, вона за допомогою цієї аплікації, навіть без jailbreak девайсу, тут такий дуже важливий момент, що нам от, в даному випадку навіть не обов'язково робити jailbreak девайсу, ми можемо за допомогою цього iPhoneBox аплікації на iOS аналізувати контент аплікації і всі файли. От, тобто в даному випадку я аналізував контент, знайшов підозрілі файли,
почав аналізувати ці файли, як виявилося, під час дебагінгу один з девелоперів забув прибрати базу даних, яку він собі написав суто в тестових цілях, але вона вже потрапила, ну, власне, напрот не пішла, але це вже був pre-final build. От, і в цій базі даних зберігалися всі паролі, які користувач вводив на iOS девайсі. Ну, знову ж таки, запам'ятали, можемо використовувати цей iFanBox, власне, для перевірки контенту аплікації. От, далі також варто перевірити, в якому вигляді зберігаються креденшали. От, ну, знову ж таки, не завжди, якщо щось ми бачимо, якесь кодування є, що це якесь сильне криптування. От, це може бути, власне, якесь звичайне B64 кодування. От, і в даному випадку, як це перевірити, можна використовувати B64 декодер. От, тобто, якщо ми бачимо якісь там незрозумілі символи, закинули в B64 декодер, і якщо вам зразу розкодувало це все, і ви отримали в відкритому вигляді логін і паспорт, очевидно, про секюрність особливої мови не йде. От. Далі. Також, знову ж таки, от приклади з цієї веб-аплікації, це коли в нас в куках, знову ж таки, абсолютно на криптованому вигляді, просто в куках зберігався паспорт. Ну, в даному випадку є така атака, як man in the middle, коли ми легко можемо перехопити куки, ну і відповідно отримати креденшали користувача. Також один з прикладів, це під час використання Remote Debugger, коли ми аналізували контент мобільної веб-аплікації, такий важливий момент перевірити, чи ми можемо видалити User Sensitive Data. От, в даному випадку наша аплікація мала таку чудову кнопку як Clear Cache, але вона нічого не робила. Ну, тобто, юзер натискав Clear Cache, але кеш насправді не клірався. Як це можна перевірити? Знову ж таки, через Remote Debugger ми можемо перевірити, який контент кешований чи не кешований. Ну, відповідно, після Clear Cache ми далі маємо кешований контент, очевидно, кеш не видалився. От, тут сафарівський дебагер має таку навіть класну штуку, і він показує, чи певний контент був кешований, чи не кешований. Насправді нам достатньо простого статусу, тобто ми там бачимо 200 або відповідно 304 not modified, що контент витягнули з кешу. От, далі. Тут цікавіший кейс у нас був. Дуже важливо перевірити, чи ми використовуємо якісь секюрні протоколи. От, в даному випадку аплікація використовувала SIP протокол. Ну, перше питання, чому SIP, а не SIPS? Очевидно, SIPS це був би секюрний протокол, SIP він відкритий. І в даному випадку в відкритому вигляді, не криптованому через SIP протокол, передавалися креденшали користувача. От, ну, знову ж таки, банальна атака man in the middle. От, могла би спричинити те, що ми би перехопили креденшали користувача. От. Також, для того, щоб використовувати, знову ж таки, як же ж перехоплювати цей трафік, як його аналізувати, є така чудова екскодівська команда RVICTL. Що вона робить? Ця команда екскоду створює віртуальний інтерфейс, який, це, по суті, є собою обгортку всіх мережевих даних, які бігають через iOS девайс. От, і знову ж таки, наголошую, щоб це все ж от нам використовувати, от в даному випадку jailbreak нам ще не потрібен. Тобто ми підключаємо iOS девайс до нашого Mac-у, от, відповідно, викликаємо от цю команду RVICTL, і, відповідно, далі ми аналізуємо весь цей трафік. Ну, цей трафік можна аналізувати як TCP-дампом, але значно зручніше цей мережевий трафік аналізувати за допомогою Wireshark. От, тобто ми запускаємо Wireshark, вибираємо цей віртуальний інтерфейс, який ми хочемо аналізувати. В даному випадку дефолтний назва віртуального інтерфейсу це RVI0. От, вибираємо RVI0, і відповідно далі ми можемо аналізувати весь цей трафік. От, які були ще знайдені security issues. Наша аплікація, весь трафік мав ходити через NOC. Були випадки, коли ми бачили, що трафік ходить не через NOC, а напряму в інтернет. Був такий дуже цікавий кейс, знайдений також. Що також можна було сетити проксі.
От, і цікавий кейс був, власне, лише перший пакет інформації йшов через Proxy, і користувач навіть бачив вікно, в якому його просили ввести credential. Ну, тобто створюється враження, що все окей, тобто Proxy питає credential, юзер їх вводить, трафік далі ходить. От, і знову ж таки, але насправді, коли ми проаналізували детальніше Wireshark, як виявилося, лише перший пакет інформації ходив через Proxy, всі решта пакети ходили напряму в інтернет. От. Ну, можете уявити от такі от, власне, проблеми і security hole на production аплікації. Тобто, якби ми їх не знайшли для клієнта, власне, нашого попереднього клієнта, основний акцент security, от, могло би скластися, м'яко кажучи, не надто хороше враження. От. Добре. Чи є якісь питання по оцій попередній частині презентації, чи можемо приступати до другої? Окей, наче питань немає, тоді приступаю до другої частини аплікації. Добре, як я вже перед тим згадав, якщо ми хочемо серйозно займатися penetration testing iOS аплікації, нам потрібен jailbreak-нутий девайс. От, знову ж таки, jailbreak нам дає можливість кастомізації, дає можливість скачувати аплікації, встановлювати, які ми хочемо. Ну, з ризики, як я вже згадав, тобто можна девайс перетворити на цеглинку, ну і втрата гарантії. Для того, щоб нам виконати jailbreak девайси, цілий ряд аплікацій. Раніше популярні такі були Evasion, Red Snow. Зараз от появилась така, ну, вже навіть, я б сказав, починаючи з 7-го iOS, дуже популярна стала така аплікація Pango. От, і власне ця Pango вже випустила також. Вже вона підтримує jailbreak iOS 10. От. Як, власне, цю Pango аплікацію користуватися? Загалом досить просто. А це ви бачите, в неї таке чудове лого. Я думаю, всім зрозуміло, що тут написано. От, ну і такий от момент, порада. Перед тим як jailbreakити девайс, не забудьте його забекапити. Ось, тут просто скріншоти, я думаю, всі вміють бекапити девайси, тому не будемо там сильно зосереджуватись на тому, як бекапити девайс. От, як же ж нам отримати Pango аплікацію? Тобто заходимо по відповідній лінці, час від часу вони цю лінку міняють, бо їх перекривають, от, ну, але тим не менше, можна, якщо б десь апдейтнули лінку, тоді просто гуглимо Pango. От, ну і знову ж таки, заходимо на їхній сайт, вибираємо, для якої платформи ми хочемо Pango аплікацію. Це може бути як для Mac, так і для Windows. Ну, переважно, очевидно, якщо ми займаємося розробкою iOS аплікації, в принципі, варто Mac, ну, очевидно, потрібно Mac використовувати, і так само не є винятком security аналітика. Тобто, якщо ми займаємося security аналітикою для якоїсь iOS аплікації, потрібен Mac. От, щоб можна було використовувати інструменти Xcode, інші необхідні речі. Хоча jailbreak і власне Pango має також версію для Windows, тобто можна і встановити її на Windows. Я це робив і власне jailbreak девайси природив за допомогою Mac. От, ну, відповідно, вибираємо версію Mac, зберігаємо DMG файл. От, очевидно, такий от момент теж підказка. Якщо ви зразу спробуєте відкрити цей DMG файл, може виникнути такий от алерт, що він скаже вам. Я думаю, більшість з вас, якщо вже працюєте з iOS аплікаціями, знайомі, що це якийсь undefined developer, і для цього нам просто потрібно зробити right-click по відповідному DMG файлу, вибрати open, і відповідно далі тоді можемо його встановлювати. Дуже важливий момент. Щоб, власне, Pango аплікація, коли іконка покажеться, коли ми будемо по ній клікнемо, от, ну, знову ж таки, нас перепитаємо, скажемо продовжити. А дуже важливо під час цього, як виконується jailbreak, не відконектити девайс.
Тут просто треба так спокійно сидіти і чекати. От, бо, власне, от найчастіше от момент перетворення пристрою вашого в цеглинку відбувається тоді, якщо ви під час джейлбрейку просто його там десь відійшов провід або відконектили девайс. От, в даному випадку треба бути обережним. От, знову ж таки, коли вже наша чудова панго-аплікація сказала, що все зроблено, як перевірити, що ваш девайс джейлбрейкнутий, перш за все, має появитись така чудова аплікація, називається Cydia. Що таке Cydia? Це такий собі піратський Apple Store, який дозволяє нам встановлювати різного роду не апрувнуті Apple аплікації. От. Також, що нам необхідно, от необхідно, так, що нам необхідно? Необхідно, так, зараз, щоб краще було видно, розгорнемо. Так, і краще, я думаю. Необхідно нам буде встановити OpenSSH. Як його нам встановити? Просто в Cydia, в Search забиваємо OpenSSH. Відповідно, встановлюємо OpenSSH. Далі також нам потрібно буде встановити ще ряд аплікацій. Це може бути BigBoss. От цілий сет тулів для, власне, security аналітики і різного роду маніпуляцій вашим девайсом. От, аналогічно ми його встановлюємо, забуваємо в серці Big Boss, от, і також через Cydia його встановлюємо. Також варто встановити мобайл термінал. От, коли мобайл термінал буде встановлений, по суті, ми можемо виконувати ті самі аналогічні екшени, що і з десктопного терміналу. Ну, знову ж таки, іконка появиться також мобільного терміналу на вашому iOS-девайсі. От. Також, що нам потрібно буде зробити наступне? Ми можемо приєднатися до нашого джейлбрейкнутого девайсу за допомогою SSH. От, для цього нам потрібно IP-шку нашого девайсу знати. Думаю, не буде складно для вас, і всі знають, як отримати IP-адресу вашого девайсу. От, і наступним кроком через SSH джойнемося до нашого девайсу, що дуже важливо. Відповідно, коли ви джейлбрейкнули девайс, вам сетається дефолтний пароль ALPIN. І відповідно, якщо ви цей дефолтний пароль не поміняєте, будь-хто зможе до нього під'єднатися і швидше це все під'єднається. Тому в першу чергу, як ми от першим ділом, тільки ми джейлбрейкнули девайс, що ми робимо? Ми міняємо пароль. Відповідно, для того, щоб поміняти пароль, є така команда passwd, і відповідно з допомогою цієї команди міняємо пароль. Наступним кроком треба звернути увагу, щоб Cydia була в бекграунді, бо можуть виникнути певні проблеми під час роботи, якщо вона не в бекграунді. Далі, командою за допомогою apt-get апдейтуємо ті всі пакети, які ми встановили через Cydia. От, тут піде такі багато-багато інформації, вона буде стягувати. От, і що ми робимо далі? Нам потрібно інстальнути таку аплікацію як Class DumpZ. Що робить ця аплікація? Аплікація Class DumpZ допомагає нам отримати фактично source код класу аплікації. От, де ж ми її маємо отримати? Є офіційна пейджа Class DumpZ. Переходимо на неї. Он, і тут, відповідно, є такі чудові зразу лінки для даунлоду. Скачуємо відповідну аплікацію через SSH і згодом, використовуючи команду wget, перекидаємо скачений файл на наш девайс. І для того, щоб знову ж таки можна було викликати клас DumpZ з будь-якого місця на нашому девайсі, ми перекидаємо її USR bin директорію. І після цього ми вже можемо викликати клас DumpZ з будь-якого місця на девайсі. От, відповідно, коли ми вже скопіювали,
можемо перевірити, викинути клас там z-команду, відповідно, от вона нам видасть таку інформацію. Після того, ми тепер на стадії, коли ми можемо аналізувати самі аплікації. Ну, наприклад, ми можемо здампити клас Apple Maps. От, знову ж таки, першим ділом нам потрібно зрозуміти, де знаходяться ці Apple Maps. Переходимо в Applications директорію. От, ну, думаю, всі знають, як переходити в директорію. Відповідно, через команду CD переходимо в Application директорію. От, далі, відповідно, вибираємо Maps. І нам потрібно знайти executable файл. Як його знайти? Переважно executable файл позначений зірочкою. От. Відповідно, наступним кроком ми викликаємо команду class dumpz і для executable файлу. І що ми можемо тут зробити? Ми можемо здампити всі класи цієї аплікації. От, відповідно, коли ми здампили ці всі класи аплікації, ми отримуємо купу інформації в нашому терміналі. От, тому варто все-таки власне, цю всю інформацію зберегти собі файл і стягнути на десктоп для подальшого аналізу. Ну і тут, відповідно, є от інструкції, ви собі зможете подивитися. Також не думаю, що варто на цьому тратити багато уваги, зосереджуватися, зможете подивитися, як стягнути собі і крок за кроком зможете стягнути всі в класи, які ми отримали за допомогою клас dumpz аплікації, от, на ваш десктоп. От, ну, тепер ми можемо цей файлик відкрити на нашому Mac або на будь-якій іншій платформі. От, і можемо проводити власне аналітику цієї аплікації. Так, знову ж таки, це такі от короткі інтро, але от на що варто зосередити. Я би не рекомендував це, ну, знову ж таки, якщо у когось є багато часу і бажання, то якщо ви проводите аналітику якоїсь конкретної аплікації, стягнули класи цієї аплікації, от, ви можете, звичайно, і вручну це аналізувати, але є чудові тулзи для автоматичного статичного аналізу коду. Ну, така є аплікація, можете собі записати. Називається IBM Apps Consource. Вона також досить гарно заточена під iOS і Android аплікації. Відповідно, коли вже у вас скачаний source код аплікації, от, ви собі можете аналізувати цією тулзою. Після того, коли ви вже зробили якусь аналітику, ви можете відповідно виконувати метод Swizzling і просто аналізувати і викликати різного методу з різного роду параметрами. Ну і пробувати, власне, поводити себе як інтрудер і, власне, хакнути аплікацію, можна викликати якісь специфічні методи, наприклад, там метод по аутентифікації, і спробувати зайти в аплікацію без введення паролю. Ну, тут же варіацію на тему. Тут ви маєте аналізувати, для чого робиться ця аплікація, який бізнес-нід цієї аплікації, і яким чином ви можете нанести теоретично певну шкоду як інтрудер цій аплікації. Ну, знову ж таки, в мене наразі все. Чи маємо якісь питання? Привіт. Привіт. Скажи, будь ласка, скільки часу займає приблизно отакий типу процес? Ну, наприклад, ти показав, як ти зміг витягнути файли якоїсь аплікушки. Ти можеш отримати якісь там доступи. Ну, оцей процес від початку до кінця, до того моменту, поки ти можеш витягнути файли, наскільки це довго? Це десь виходить 40 хвилин, наскільки так? Так, досить швидко насправді. От, тобто, якщо я отримав, наприклад, от, припустимо, уявимо, що я там якийсь, ну, власне, зломисник, от, тобто, якщо я якимось чином отримав цей девайс, все, це справді провести першим кроком, що я роблю jailbreak, відповідно, jailbreak і плюс закачування власне, клас дамзетом всіх класів аплікації, це справді десь до години часу. От наступним кроком я заганяю їх в аплікацію, наприклад, для статичного аналізу source коду в цей же IBM Apps Consource. IBM Apps Consource видає мені цілу мапу файдінгів, де якісь от, власне, слабкі місця. Далі можна
Objective-C, за допомогою Objective-C рантайму виконувати якийсь метод Swizzling і вже пробувати зламувати цю аплікацію. Ну, тобто, якщо якісь поставлена задача максимально швидко, так за там 3 години вже можна перші файндинги знайти. Добре, і тоді так, в нагрузку до цього. Ну, виглядає так, що ми не можемо в файлах зберігати жодних ключів і, ну, типу, якихось хеш-сум чи ще щось там, те, що ми будемо криптувати. Тоді де Можемо, може. можемо. Так, насправді просто питання в тому складність криптування, бо якщо алгоритм криптування досить серйозний, то щоб розкриптувати певну інформацію, підуть роки, навіть використовуючи якісь найпотужніше доступне залізо. І просто за той час, доки розкриптується інформація, вона вже втратить будь-яку цінність. Ну, але якщо ми будемо в класах тримати там приватний ключ для шифрування, він буде відкритий, і тоді. Такого, очевидно, не варто робити. Добре, тоді твої рекомендації, де краще так, ну, типу, якщо особливо часу там видумувати нема що, типу, де краще зберігати таку інформацію, ну, щоб вона принаймні була важче доступною. Певного роду, ну, знову ж таки, Cloud Solution використовувати. От в даному випадку, от, в цій аплікації, аналітику якої ми проводили, там була постійна комунікація з НОКом, і вся така юзер-сенситів інформація на клауді зберігалася. Ага, добре, дякую. Прошу.